Івано-Франківська область є лідером в країні по розвитку паліативної та хосписної допомоги. І саме представники нашої області представляли державу на міжнародному конгресі Європейської асоціації паліативної допомоги. Наші медики кажуть, досвід, який отримали на конгресі, стане їм у пригоді, адже те, про що вони тільки задумуються, у Європі вже давно діє. Зокрема, там розробили крісла, які запобігають пролежням, багатофункціональні ліжка та інші побутові прилади. А ще там використовують шприцеві помпи, які автоматично вводять вам обезболюючі. Воно виглядає як ваш диктофон. Воно чіпається на руку, закладається там певна кількість уколів через певний термін, визначається, скільки людині треба для того, щоб вона себе комфортно почувала. Автоматично апарат сам робить ін'єкцію. В Європі поширена паліативна допомога в домашніх умовах. Івано-Франківщина уже працює над впровадженням такого проекту. Зокрема, відкриває виїзне відділення хоспісу. Це, по-перше, дешевше, ніж утримувати стаціонари. Це краще, ніж в кожному районі, скажімо, у нас були такі ідеї, зробити в кожному районі стаціонар. Але він, по-перше, стаціонар не забезпечує всю потребу. А по-друге, ментальність наших людей все-таки бути вдома. На благодійному концерті, в рамках якого збирали пожертви на відкриття цього паліативного відділення, вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. Уже скоро розпочнуть роботи по ремонту. У Європі вже давно розуміють, що людина має право на піклування до кінця життя, тому там хосписам приділяють особливу увагу. Так само буде і на Прикарпатті. Уже проводяться навчальні семінари для сімейних лікарів. В університеті їх включають у програму, а також тут розробляють спеціальні методики, які в майбутньому допоможуть медикам запобігти емоційному вигоранню. Якщо у нас за минулий рік в області померло 16,5 тисяч людей, і, скажімо, лише десь 500-600 від зовнішніх причин, а решта всі від хвороб, то 80% від тих, хто страждав від хвороб, потребують паліативної допомоги. Тому що паліативна допомога повинна надаватися від моменту встановлення невиліковного діагнозу. Просто об'єми цієї паліативної допомоги різні. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї».